Доброго ранку, 7:30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 24 червня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 4 нетверезих водіїв, сталася дорожньо-транспортна пригода. На вулиці Пушкіна водій 71-го року народження за кермом «Део Нексія» перед поворотом ліворуч не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині та зіткнувся з «Део Ланус», який рухався в тому ж напрямку. Автомобілі отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Фото з місця аварії нам надала інспектор поліції. За її словами, люди не травмувалися. На обох автодорогах, які патрулюють поліцейські Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, водіїв з ознаками сп'яніння патруль не виявив. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшов 71 виклик порушень правил дорожнього руху. Поліцейські зафіксували 50 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 5 дітей – 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Аварія на Чернилівському водогоні сталася вчора в день біля села Велика Калинівка Хмельницького району, повідомляє прес-секретар Хмельницькводоканалу Анна Помаранська. За її словами, у частини хмельничан, в яких домівки надходить вода з Чернилівського водогону, вчора та сьогодні вночі не було води. Водопостачання мають відновити остаточно сьогодні. А це відео, відзняте на телефон, надіслав нам хмельничанин Андрій, який не назвав свого прізвища. За його словами, у неділю він відпочивав на Південному Бузі. На кадрах видно, що вода в річці брудна, з зеленими плямами та піною. За словами чоловіка, який надіслав нам це відео, на річці були й відпочивальники, які не зважали на брудну воду та непрозорі зелені плями і купалися. Від чого утворилися на річці такі плями і чи не нашкодять вони здоров'ю відпочивальників, наші кореспонденти протягом дня намагатимуться з'ясувати в екологів. Члени Солобковецької громадської організації «Рибалок-любителів», які взяли під свою охорону ставок площею 11 гектарів, стежать за чистотою водойми. Голова організації Михайло Посікера повідомив, воду періодично вапнують для знищення паразитів. Зараз ви бачите, як члени товариства «Рибалок-любителів» кидають воду в вапно. За словами Михайла Посікери, така практика відома та розповсюджена. Встигли пустити зарибка 160 кілограм на в суму десь близько 10 тисяч гривень, і купити вапно. Ну, сьогодні, я думаю, ми будемо в даний момент його вапнувати, щоб не було зарази в ставку, тобто обеззаразити воду. Члени товариства прибрали прибережну зону, висадили дерева, викопали для сміття компост-ями та інформують рибалок і відпочивальників, куди викидати сміття. Купатися та рибалити на ставку дозволяють всім без оплати. Єдина умова, каже член організації Вадим Окогончук, – не ловити рибу менше 1 кілограма. Без питань. Одна вудочка, один гачок. Ніхто не обижається. 5 спінінгів, 3 крючка. Це для членів громадської організації. Для всіх, хто не бажає вступати в її ряди, один спінінг. Будь ласка, ловіть. На будь-яких ставах це врахується, ну, нерозумно брати рибу до кілограма. Тим більше карпа. За словами Михайла Посікери, трапляються і браконьєри, тому члени товариства встановили на водоймі чергування. Ловили сіті, витягували сіті. Влаштовуємо дежурства нічні. Тобто стараємося, щоб кожного дня хтось був на водоймі. Від сьогодні до 28 червня в кількох мікрорайонах Хмельницького не буде газу, повідомляє керівник Центру зв'язків з громадськістю та ЗМІ ПАТ «Хмельницьгаз» Леся Андрейко. За її словами, газівники перевірятимуть внутрішньобудинкові системи газопроводів та проводитимуть їхнє технічне обслуговування. Якого дня, на яких вулицях абоненти залишаться без газу, можна дізнатися на сайті ПАТ «Хмельницьгаз». На цьому наш випуск завершено. Далі в ефірі каналу «Поділля Центр. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.